Україна на карантині. Вперше за рік існування ток-шоу ми провели ефір без аудиторії. Про наслідки карантину та мовний скандал говоритимемо сьогодні. Привіт, я Юлія Малеєва, і це пост-шоу проекту «Говорить Великий Львів». Поки дітлахи радіють позаплановим канікулам, дорослі змітають буквально усе із полиць в продуктових супермаркетах. Аби запобігти епідемії коронавірусу в Україні, уряд оголосив про тритижневий карантин. Навчання в освітніх закладах призупинили. Деякі масові заходи взагалі заборонили, а в деяких містах закрили кінотеатри, музеї та розважальні центри. І це, за словами експертів, лише початок. Частина карантину, який введений на сьогоднішній день, це є перші заходи з метою підготовки держави до реагування на надзвичайну ситуацію. Карантинні заходи перед епідемією вводяться для того, щоб зменшити кількість одномоментно уражених. А далі? І реагувати на ситуацію. Для того і вводиться карантин завчасно. Карантин не має змісту вводити, коли є всі повні лікарні і заповнені, бо вже немає, він не дасть ефекту. Чиновник прогнозує, що загалом епопея із коронавірусом в Україні буде тривати іще щонайменше півроку. Тож, чи готова Львівщина зустріти вірус? Гості нашого ефіру мали чимало запитань до Андрія Васька. Найбільша проблема – це наявність апаратів штучного дихання для тих, хто вже захворів. Скільки, скажімо, у Львові, Львівській області є таких апаратів? Ви маєте таку інформацію? На сьогоднішній день для мети, для лікування коронавірусу, можна виділити 80 апаратів штучної. 80? Плюс до того зараз закінчується закупівлі ще 20 апаратів штучної вентиляції легень. Плюс до того ми очікуємо отримання з центрального компоненту з МОЗу апарати штучної вентиляції легень. Чи ці бригади працівників швидкої медичної допомоги, які першими будуть, скажімо так, кидатися в бій на протидію цій біді, є на сьогоднішній день забезпечені всіма необхідними засобами? І чи ви врегулювали це питання? Респіратори, рукавиці, багаторазові щитки, захисту обличчя в бригадах є. Костюми дійсно були, які звичайного захисного характеру, абсолютно будівельні. На завтрашній день передбачена поставка костюмів біозахисту. Коли у Львові з'являться тест-системи для визначення хвороби та куди поміщатимуть інфікованих? Відповіді на усі найпоширеніші запитання ви можете знайти у повному випуску програми. Також в рамках карантину Україна призупинила авіасполучення із Італією, де вже налічують близько 13 тисяч захворілих на коронавірус. Далі Рим на зв'язку. Закриті всі структури підприємницькі, окрім життєво важливих. Тобто відкриті залишилися аптеки, супермаркети, де можна купити їжу, ветеринари, ось і лікарні. Закриті бари, ресторани, перукарні, косметичні салони. Ну, раніше вже були закриті музеї, театри, школи вже два тижні як закриті. Тим часом Америка теж призупинила авіасполучення. Причому не лише з Італією, а й взагалі з цілою Європою. Які іще обмежувальні заходи запровадили у Штатах, розповіла редакторка Української служби «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе. Перевіряються і ставляться на карантин усі люди, які повертаються з відряджень, чи, можливо, повертаються з зон ураження. Людей вчать, як правильно себе поводити, спонукають залишатись вдома, людей відправляють на так званий телеворк, тобто працю з дому. В Україні, на щастя, до такого іще не дійшло. Однак уже чимало людей скептично ставляться до навіть тих мінімальних карантинних заходів, які проводяться зараз. Мовляв, таким чином влада відвертає увагу від важливих політичних питань. Парламент якраз Верховну Раду не закривають, хоча там 226 людей як мінімум має бути для голосування. А тут же ж кажуть, що в Києві закривається все, де не можуть бути більше 200 людей. А в нас може закінчитися наступного тижня якраз голосування за землю. А люди зможуть вийти протестувати проти того, чого вони не хочуть? В нас раптово піднімається питання винесення на наступний тиждень голосування по питаннях ОРДЛО. І в нас раптово знову актуалізується і потенційно наступного тижня будуть ставити закон про мову. А за порушення режиму карантину каратимуть від штрафів до кримінальної відповідальності. Напишіть нам у коментарях, чи ви погоджуєтесь із Софією Фединою, що під шумок карантину влада хоче нам щось проштовхнути. Нам буде дуже цікаво це почитати.
Цього разу у студії було доволі гаряче. Перепалку розв'язав Геннадій Балашов, лідер лібертаріанської партії 5-10. Перед початком програми він пообіцяв нашим редакторам, що буде спілкуватися українською мовою. Однак, не дотримавши свого слова, влаштував балаган і провокацію. Вам повинно бути стидно. А що, може по російською говорити з вами? Ні, говорить, я ж розумію. Ну, а вам принципово говорити? Я за мультикультурність. Я за права чоловіка говорити на рідному язикі. І не може мені ведуча запрещати говорити на російському язикі. Питання в тому, що до вас по-людськи вас просили і неодноразово. Та це він спеціально. Ви зараз ви добре знаєте. Я вам заявив про свою. Не перебивайте тепер. Переконаний. Не перебивайте. Це теж не по-людськи. Ви обращаєтеся, не перебивайте, прошу пана, я маю відповісти. Вам слишком много дають говорити, а мені не дають говорити. А я проїхав 550 кілометрів. І ви мені здесь судді устраюєте холодний душ, тому що я говорю по-русскому язикі. Чому? Це як-то, знаєте, не по-львовськи. Не гостеприємненько. Шановний пане Геннадію, ви правильно зауважили. Це ви у нас в гостях, а не ми у вас. Тож привіть, будь ласка, свою культуру та повагу до нашого регіону, тим паче, що українську ви знаєте. Вочевидь, ви чекали, що ми виженемо вас із нашого ефіру. Можете встати і вийти, я вам чесно скажу. Так, ми все зрозуміли, вашу позицію ми почули. Всі ваші політичні силі, ми кажемо вийти. Це гарно. До побачення. Але, як бачите, Львів продемонстрував свою гостинність. І ніхто тут не цькує російськомовних. Говоріть собі вдома із рідними, з близькими тою мовою, якою забажаєте. Але не на українському телебаченні, де, як мінімум, діють мовні квоти. Ви або приймаєте наші правила гри, про які ми вас попереджали, або не морочите голову. І потім не дивуйтеся, що вас називають російським провокатором. У відповідь на такі репліки Балашова наш постійний експерт Остап Дроздов пообіцяв мовчати. Я обіцяю ні слова не говорити до цього. Остапе, брате, це раз ти правильно назвав, Остап. Однак під кінець ефіру не стримався і не даремно, адже став переможцем рубрики «Цитата дня». Під виглядом оцього зшивання нам нав'язують перетворення всієї України в проросійську. Ми будемо незалежні, ми будемо мати тризу, ми будемо мати, що не вмерла, ми будемо мати синьо-жовтий прапор і так далі. Але ми будемо проросійська. От ми зайшли в той тупик, де, умовно кажучи, українська парадигма має або сказати, що вона є переможною і вона є державницькою, або просто визнати, що в нас вже не дурачки, не якісь випадкові люди, які просто заблудилися в часі, а в нас є цілеспрямована кампанія, стратегія по перетворенню цієї країни в проросійську повноцінну Україну як анклав. А на цьому все. Ми дякуємо глядачам за підтримку, адже завдяки вам нам залишилось ще зовсім трошки до 50 тисяч підписників на Ютубі. Тож, будь ласка, будьте активними і не пропустіть наступного четверга о 19:15 ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах НТА та Еспресо. Зустрінемось!